Компактна та зручна настільна світлодіодна лампа FanDesk LS2 Grey допоможе освітити будь-яку робочу поверхню. Високоякісні світлодіоди забезпечують світловий потік потужністю 240 люменів. Лампа працює від мережі. Потужність 4 Вт. Вимикач знаходиться на корпусі. Лампа виготовлена з якісного пластику сірого та білого кольорів. Кути нахилу можна регулювати завдяки гнучкій стійці, тому світло можна направити у потрібну вам сторону. Термін служби світлодіодів – 10 000 годин.